ми продовжуємо розказувати вам, кому ж належать черкаські засоби масової інформації, показувати, в яких умовах вони працюють, та аналізувати їхні матеріали. У першому випуску ми говорили про черкаські телеканали, у другому мова йтиме про місцеві інтернет-видання. Взагалі, інтернет-видання може відкрити будь-хто. Для цього потрібно лише зробити сайт, придбати та зареєструвати доменне ім'я. І писати, що душа забажає. Можна гнати на того, хто вам не подобається. І вам за це нічого не буде. Адже наше законодавство не має ані визначення, що таке засіб масової інформації в інтернеті, ані документа, який би розтлумачив, як вони мають працювати. Поки що реєстрація інтернет-видання як ЗМІ є добровільною. Хоча чиновники час від часу намагаються запровадити державну реєстрацію інтернет-ЗМІ. Але інтернет-спільнота проти, мовляв, наступ на свободу слова. Ну а перед тим, як ми розкажемо вам про наші інтернет-ЗМІ, традиційне опитування. Взагалі, для чого журналістика потрібна? Защищать нас. І ця дорога вам в будущі. Я перша для радощів життя людям і для новин. Просто... Світі будуть узнавати все люди і... Ну, це ж дуже прикрашає журналістика життя і діяльність. Щоб дізнаватись новини про що робиться в Україні. Так би ви не знали. Так. Да. Ну, людям журналістика нічого не допомагає, тільки врет. Врет. Извините, но не зря вас називають продажною якоюсь там властю. Ага, спасибо. Мета в тому, що потрібно ну, новини дізнаватися. Якщо щось не погане трапляється, розказуйте. Якщо щось хороше, теж розказуйте. Я думаю, для цього потрібна журналістика. Щоб новини всі розповідати людям, щоб все, що робиться в світі, розказувати, правильно? Для того, щоб люди бачили, що насправді відбувається в нашій країні і в самих Черкасах. Журналістика для чого існує? Ну, я так думаю, щоб всіляко з усіх боків освітлювати події, громадську думку і так далі. Тобто, ясно, що це має бути неупереджено, але з усіх боків, тобто і позитивні, і негативні сторони в будь-кого, ну, хто би це не був, скажімо так. Я думаю, правда говорять, що журналісти продажні, але я вважаю, вони существують для того, щоб освітлювати правду. Як кажуть, це одна із гілок влади, яка допомагає людям в дуже багатьох серйозних питаннях. Так що це не тільки і донесення інформації, а й допомога в суспільному житті громадянам, які, можливо, десь не змогли реалізувати свої права або не мали можливості досягнути до якоїсь гілки влади. Видання «Прочерк» запрацювало у липні 2010 року. Його засновники – виконувач обов'язків голови Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко та співзасновник Чорнобаївського аграрного підприємства «Дніпро», член громадської організації об'єднання територіальних громад, син екс-регіонала Петра Душейка Олексій Душейко. Нині у виданні «Прочерк» працює п'ятеро людей. А зараз ми побуваємо в редакції інтернет-видання «Прочерк». Ходімо. Привіт усім. Привіт. Привіт. Там, да, щоб жирненько було. В основному трьох – це Максим Юрійович, там сидить Степаном. От у нас досвідчений журналіст, він багато вже де працював на виданнях. Нас, ну і молодий от, колега Артур, він студент ще, от, прийшов до нас також працювати. Ну і я, це ми втрьох цей, бігаємо на, в основному на події, ну або от, якісь там над якимись темами працюємо. У нас це відкрито, да, це було представлення, що як ну, засновники це Сергій Антонович Томіленко і, да, і Душейко, аграрії з Лівобережжя. То я мені доводилось в інших ЗМІ працювати, в принципі.
Я б сказав, що всім би такого засновника, як конкретно цей, тому що ніякого такого тиску там чи нав'язливих якихось таких матеріалів не йде, інколи просто взагалі забуваєш, ну, хто твій засновник, ти знаєш, хто те головний редактор. Журналістика, в принципі, це бізнес, так? Ми продаємо інформацію. Тут все просто. Єдине, що якість, вона дає прибутковість. Якщо от робота наша якісна, то теоретично, як я вважаю, чоботар має так ремонтувати чоботи. Ой. Кожен там бізнесмен купувати, продавати там яким чином. Там, журналіст виконує свою журналістську роботу. Єдине, що це не має бути вінегретом в редакції. Тобто, от в нас мені подобається, що в нас от є Ірина Олександрівна, вона в нас як по фінансовим питанням. Тобто, якщо це період виборчий, якщо реклама, то це чітко в нас розділено. Рекламний напрямок і, як його назвати, творчий напрямок, скажімо, чи суто журналістський. Коли в нас партія з чітким посиланням на прес-службу свою розміщує матеріал іміджевого характеру про них, а потім журналіст нашого ж видання може позвонити в цю партію, там задати незручне запитання, і в нас в стрічці новин може вийти матеріал на сайті такий, який ми би бачили, тобто відповідаючи на запити читачів. От саме така легкість у реєстрації нового інтернет-ресурсу дає можливість от кожного дня їм кількості цим ЗМІ збільшуватись, відповідно, зростає кількість працівників ЗМІ, бо самих ЗМІ зростає, хоч і інтернет-ЗМІ у нас підвішено, наче стані в юридичному мається на увазі. Але так чи інакше їх тільки зростає, всі вважають, що вони журналісти, а всі ці редакції, всі ці сайти вважають, що вони повноцінні ЗМІ. Хоч деякі схожі на блоги, я б сказав, не на ЗМІ. Мабуть, в цьому плані я би хотів більшої якості, щоб і мені б тоді було працювати цікавіше, бо було б на кого там рівнятись, з кимсь боротись. Так. Якщо говорити про видання «Прочерк», виглядає досить таки потужно на загальному фоні з інших ЗМІ. Публікує до 30 новин в день, дуже часто зловживає переписами прес-релізів і постів з Фейсбука. Найбільше пишуть про міського голову Одарича і голову обласної ради. Видання «Про все» засноване у червні 2012 року оточенням колишнього очільника області Сергія Тулуба. У вересні минулого року всередині колективу відбувся конфлікт. Тодішня головна редакторка сайту Галина Березенко не поділила видання із речницею екс-очільника області Сергія Тулуба Анною Турською. Зрештою, Березенко пішла із видання і стала головним редактором видання «Вчасно». А колишня прес-секретарка Тулуба Анна Турська створила приватне підприємство «Про все», якому нині і належить ресурс. Зараз у виданні працює 5 осіб. А далі ми подивимось, як і де живе інтернет-видання «Про все». Ходімо. Ми приватне підприємство, у нас немає ніякої непідтримки, у нас немає дяді-тьоті, мами-папи, які б нам спонсорували. У нас є рекламні матеріали.
ми живемо за рахунок реклами, причому, аналізуючи те, дійсно, це складне питання, що якщо працюємо з політиками, то це може бути і звинувачення якісь заангажованості, хоча це може бути і угода в рамках того ж політичного процесу, да, там вибори. Ми робимо все-таки орієнтир на співпрацю з бізнесом, з підприємствами, з організаціями. Тому що це може бути і довгострокова така співпраця, і все-таки вона менше уражена від цих звинувачень у заангажованості, у проплаченості, у джинці якісь. Тому ми намагаємося зараз трошечки від цього відходити. В ідеалі, звичайно, це має бути все-таки суспільні ЗМІ, це має бути, може, спочатку десь на якомусь ентузіазмі. Ну, є просто приклад в інших країнах, коли це якраз і теж і вуличне телебачення, ну, наприклад, ну, особливо це було по телебаченню видно свого часу, коли в інтернет люди самі, це суспільне народне телебачення, воно дійсно стало народним, і кожна людина, яка більш-менш може щось зняти, там розказати, вона була журналістом. І взагалі, ну, якби, можливо, за цим і майбутнє, коли саме люди формують те, що вони хочуть чути, те, що вони хочуть бачити, і самі пропонують цю новину. Звичайно, мрія така, щоб у нас не було дядь-тьоть, щоб у нас не було тиску на видання якесь. Тому що я розумію, що навіть іноді гарні журналісти, вони просто вимушені, як щось... працювати на ресурсах, з політикою яких вони не згодні, але все змінить читач, врешті-решт. Ну, те, що я вже сказала. Зараз є багато неякісної інформації. Можливо, і ми десь на це грішимо, але ми вчимося на цьому. Бо я ж кажу, основний той критерій – це читач. Врешті-решт, все, що неякісне, нецікаве, і йому не потрібне, воно відімре. Само собою, просто, бо його не читатимуть. На нього ту ж газету, наприклад, не купуватиме людина. На цей сайт він не буде заходити, це там якісь телебачення, він не буде дивитися. По своєму сайту, що я бачу якісь там, десь щось ми не так робимо, набиваємо якісь сенці, а інші йдуть своїм шляхом. А читач у нас розсудить, хто правильно йшов. Особливо багато замовних матеріалів не було виявлено, але кілька все ж було. Серед них політична реклама Фурмана, це лідер партії «Солідарність» Черкаської області. Була опублікована стаття, яка розписувала повністю всю програму цього кандидата. Наступна була про партію «Черкащани», де було написано також їхні якісь програмні деталі без будь-яких позначок, що це політична реклама. І також був матеріал про міського голову міста Золотоноша Вицехівського, який збирається цього разу знову балотуватися на міського голову. І там було розписано, що він зробив, що має зробити, і це також вважається політичною рекламою, але не було ніяк позначено. Крім того, була також матеріал про банк Кумб, але не було позначок, що це реклама. Сайт вчасно запрацював у жовтні 2014 року. Як зазначено на самому сайті, видання є медіапроектом громадської організації «Академія стратегічних досліджень», яке здійснює аналітичні дослідження для українських та міжнародних організацій. Ми поцікавилися одного із засновників Академії Сергія Пасічника, який нині очолює Департамент інформаційної політики Черкаської облдержадміністрації, який він має стосунок до видання. Ну, власна історія насправді дуже проста. На етапі, коли ресурс створювався, то ми взагалі обговорювали концепцію того, як це могло би виглядати. І для організації було так само цікаво мати якусь медіапідтримку. Тому ми і прописали, власне, цей проєкт АСД. В тому плані, що, наприклад, ми даємо десь якісь консультації, можливо, за потребу аналітику від наших когось там експертів. А сайт, відповідно, дає нам якісь можливості безкоштовно розміщувати інформацію про ті чи інші проекти, які реалізовують організацію. Оце, власне, і весь зв'язок. Гаразд. А зараз, можна назвати вчасно проєктом Академії стратегічних досліджень? Ну, розумієш, проєкт, це, якби, умовно кажучи, там хоча б 50% контенту, це висіла якась продукція, те, що робить Академія стратегічних досліджень. Наразі там, ну, я не знаю, там, якщо є... Ну, сумарно, може, 5 чи 6 згадок про ті проєкти, які робилися, і то це переважно минулорічного, що
чи здається те, що ми робили в цьому році. Тут вже там єдине, що був якийсь, здається, круглий стіл у квітні місяці по реєстру виборців, і по ньому була інформація. Тому я б не сказав, що це, ну це, я так розумію, але це не стало інформацією, тому так і залишилося, про те, що це медіапроект. Цілком самостійна інформагенція, тобто є редактор і так далі, Борзенко цим займається. Ми спробували поспілкуватися з головною редакторкою сайту «Вчасно» Галиною Березенко. Однак більш ніж за 3 тижні вона не знайшла часу, щоб поспілкуватися з нами, відповісти на наші 4 стандартні запитання, посилаючись на свою зайнятість. Слухаю. Алло, добрий день. Це я телефоную на номер телефону Галини Березенко, правильно чи ні? Ну так. А мені потрібна вона. А вибачте, хто це телефонує? А я телефонував тільки що, Олексій Хуторний, громадське телебачення. Я розумію, але вона зайнята, вона не може вам відповісти. А може вона сказати, чи зможе вона поспілкуватися з нами, чи ні? Я мені важко сказати, я їм передам інформацію, я обов'язково. Видання «Вчасно» публікує досить багато новин різних, але політичних матеріалів, замовних політичних матеріалів насправді дуже багато, вони дуже різні. Якщо зайти на головну сторінку новин, можна побачити прямо над новинами рекламу партії Одарича. Найбільше зловживають політичною рекламою від партії Порошенка «Солідарність» Фурман. Новини про нього з'являються фактично щодня, причому це якісь такі іноді навіть комічні матеріали про те, як вчителі Фурмана згадують, як він навчався у школі, як він приходить на 1 вересня разом із сином, як він займається спортом і так далі. Крім того, там багато реклами інших партій, і Радуцького, і Валентини Коваленко, і інших. Ну, взагалі, вони, мені здається, не перебирають матеріалами, про кого написати, кого прорекламувати і так далі. Тобто немає якоїсь визначеної прихильності до когось. Сайт «Дзвін» запрацював у лютому 2011 року. Належить громадській організації «Дзвін Черкащини», якою керує письменник, екс-нардеп від «Батьківщини», а нині голова обласної організації партії «Відродження» Леонід Даценко. А керує сайтом головний редактор газети «Нова молодь Черкащини» Тетяна Воронцова. Ми спробували потрапити до офісу «Дзвону» та домовитися з Тетяною Воронцовою про інтерв'ю, однак нам це не вдалося. Видання «Дзвін» також публікує досить багато матеріалів щодня. Є також матеріали, які можна запідозрити в політичній рекламі, також посадових осіб, перших посадових осіб в області, секретаря, міського голови і так далі. Якщо говорити про конкретно замовлені матеріали у виданні «Дзвін», це, мабуть, все ж таки більше звертається увага на партію «Черкащани» у цьому виданні. Видання «Інфоміст» створене у червні 2015 року. За нашими джерелами, воно належить брату голови Черкаської облдержадміністрації Юрія Ткаченка, бізнесмену Радиславу Ткаченку, співзасновнику приватного підприємства «Ринкові технології». Нині у виданні працює 3 людей. Ми також неодноразово зверталися до головної редакторки сайту «Інфоміст» Марії Гаврилян з проханням провести екскурсію офісом та відповісти на наші стандартні 4 запитання. Однак у працівників сайту «Інфоміст» теж не знайшлося для нас часу. Видання «Інфоміст» здалося, що це найбільш нейтральне видання. З усіх 8 видань за цей період було виявлено одна дійсно більш-менш аналітична стаття про взагалі політичну ситуацію в Черкасах, тому що інші видання не писали про це, якщо писали, то писали про якісь конкретні партії. В «Інфомісті» був матеріал великий, ґрунтований про різні партії. Якихось конкретних матеріалів, які би рекламували якихось політичних діячів, за цей період у цьому виданні не спостерігалося.
Видання про головне запрацювало у червні 2011 року. Донедавна належало очільнику обласної організації партії «Батьківщина» Анатолію Бондаренку. Поспілкуватися з новими редакторами сайту нам не вдалося. Однак ми проаналізували їхній контент. Про головне. Це досить таки невелике видання, видається, тому що новин і взагалі матеріалів щодня публікується небагато, і більшість із них є таким собі піар-агентством партії «Батьківщина», тому що більшість новин говорять про думку голови обласної організації «Батьківщина» в Черкаській області, що він думає про Конституцію, що він думає про будь-які події, публікуються списки цієї партії. Просто Бондаренко коментує події і дуже рідко з'являються якісь нормальні новини, а якщо з'являються, це просто якісь нейтральні тексти там про військових, про культуру і так далі. І наостанок для вас 5 порад, як розпізнати замовні матеріали. Інститут масової інформації виділяє 5 ознак політичної джинси. Перша ознака – матеріал відстоює або просуває інтереси певної сторони, що бере участь у виборчому процесі. Друга ознака – ідентичний або дуже схожий матеріал, розміщений в інших засобах масової інформації, при цьому він не має великої суспільної ваги. Третя ознака – матеріал є частиною серії схожих, комплементарних або ж негативних матеріалів, присвячених певному суб'єкту виборчого процесу і розміщених в одному засобі масової інформації. Четверта ознака – безпідставно акцентується увага лише на позитивних або негативних характеристиках суб'єкта. І остання ознака – протокольні матеріали із заходів чиновників, політиків, в яких відсутня зрозуміла суспільно важлива новина, і або ці політики коментують речі, що не входять до їхньої компетенції. На цьому у мене все. Нехай наші програми спонукатимуть вас думливіше читати новини і обирати лише вартісні ресурси. До зустрічі. Не вимикай. Тут знову будуть титри.